Більше 70 років тому ці люди втратили свою землю, їх примусово виселили з домівок та відправили на чужину. Переселенці, які дожили до сьогодні, тоді були дітьми, але розповідають про їхнє вигнання так, ніби воно було вчора. Дуже важко було нам, ми були малі діти, нас дуже довго везли поїздом, зупиняли поїзд. Ми їхали в товарних вагонах, вагони зупиняли, корови виходили пастися, мама доїла корову, нас напувала тим молоком. А потім нас переселили в Збараж, ми теж жили дуже бідно, я боса ходила до школи. От. Але дав Бог, щоб ми вчилися, я поступила у Львівський університет, закінчила, працювала вчителем, і я щаслива. Але лемківські корні в мене є. Я стараюся їхати сюди, на Лемківщину. Пам'ятаєте, як переселяли вашу родину? Пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю. Розкажіть свої спогади. Не можу говорити, бо давить горло. Багата культура лемків, їхні традиції, звичаї досі живуть у серцях людей і поступово відроджуються. Дзвони Лемківщини – нагода згадати історію, помолитись за те, що більше ніхто і ніколи не позбавляв людей їхньої рідної землі. А ще, звісно, можливість поспівати лемківських пісень. Цьогоріч у концерті взяли участь близько тисячі виконавців з України, Польщі та Словаччини. У нас є мета нашого товариства – це сприяння відродженню Лемківщини, культури, звичаїв, традицій. Лемки розпорошені по світу через депортацію 44-46 років. І ми поставили собі за мету, щоб зібрати все, що можна, відродити і зберегти нашу багатющу самобутню культуру. І метою фестивалів це є. І не тільки нашу культуру, а зберегти саму ідентичність лемків як етнографічну групу українського народу. Ми розпорошені, ми хочемо, щоб лемки ще довго прославляли Україну і Лемківщину. Вони народились вже в Україні, однак пам'ять предків живе у їхніх серцях. Кажуть, приїжджають у Лемківське село щороку, бо ця земля кличе їх. Ігор Задорожний приїхав разом із сім'єю. Розповідає дітям про культуру свого роду, а ще насолоджується можливістю поспілкуватись з лемківською говіркою. Моя мама походить з Польщі. Народжена крос Сянотський повіт, село Веслічок. І з того місця пішло наше коріння. Відвідувачів заходу частували смаколиками лемківської кухні. У містечку майстрів традиційно можна було придбати ексклюзивні вироби народних умільців. Просто неба діяли цікаві музейні експозиції, розповідали гостям про лемківську культуру. А спробувати себе у ковальстві і гончарстві пропонували під час майстер-класів. Ми з Гончарівки. Тут сусіднє село, наша область, наш район. Займаємося керамікою гончарною переважно. Не пропускає Лемківського фестивалю і голова облдержадміністрації Степан Барна. Він, до слова, гордо зазначає, що він лемко. Виховувався в родині лемка, виховували мене діти, бабці, які були депортовані. І усвідомлення того, що ти є українцем, лемком, є дуже важливою складовою і навіть вибори своїх світоглядних переконань і роботи, яку ти проводиш сьогодні. Завершилися дзвони Лемківщини традиційною ватрою, яка символізує тепло домашнього вогнища і голос землі та предків.